Вітаю, ВДВТС час. Далі поговоримо про головні події цього дня. Пропоную переглянути анонс і одразу після нього розкажемо про все в деталях. Реформування та децентралізація, обговорення проблеми, боротьба за життя, потрібна допомога, судова тяганина, резонансна справа, наче решето, вбивче бездоріжжя, новий транспорт, шкільні автобуси. І починаємо наш випуск із головних питань краю. Обговорення децентралізації в Закарпатті вийшло на зовсім інший рівень. Так, у вівторок у залі вченої ради головного вишу краю зібралися важковаговики реформ. Це ініціативні групи потенційних громад, представники всеукраїнських асоціацій міст та сіл, громадські організації, представники влади області та народні депутати. Там була наша знімальна група, тому деталі далі в сюжеті. Наразі утворення територіальних громад – пріоритетне питання у державі. Воно й не дивно, адже ця реформа дає чималі перспективи громаді. Менеджмент публічному – це вчасно приймати потрібні рішення і відповідати за них. Потім, де швидше працює зворотній зв'язок, тобто відповідальність за те, що ти прийняв рішення. І третя позиція – це чиста ментальність. Чому в першу чергу асфальтують дороги на дальніх присілках? Да тому що там люди ще не вірять, а тут люди вже свої. Це ж робота на електорат. Спеціалісти не беруться називати причини, чому ж Закарпаття – єдина область, де до сьогодні перспективний план утворення громад не затверджений. Але чітко називають ті перспективи, чим це загрожує регіону надалі. А це і виключення із процесу реформ, і втрата державного фінансування. Буде припинений процес реалізації закону про добровільне об'єднання, тому що такі громади, по суті, не отримують відповідних преференцій, які забезпечуються законодавством. Це, зокрема, прямі міжбюджетні стосунки із державним бюджетом. А також є різні субвенції в підтримку об'єднаних територіальних громад, які виділяються із державного бюджету. В цьому році, зокрема, було виділено 1 мільярд гривень. Мовою цифр, тільки за минулий рік Закарпаття втратило понад 150 мільйонів гривень. Без затвердженого плану область може втратити удвічі більше. Серед іншого, розгляд перспективного плану уже був на порядку денному обласної ради минулого року. Утім, тодішній склад депутатів не погодив його. З того моменту було прийнято рішення, що об'єднання громад повинно проходити на добровільній основі. Але, тим не менше, ми мусимо розуміти, що якщо ми не будемо враховувати рекомендації Кабінету міністрів про те, як ті об'єднані громади мають об'єднуватися, то сильні громади об'єднаються, створять спроможні громади, а інші громади будуть просто-напросто занепадати. За словами голови обласної ради, план об'єднання дійсно є, а теперішній депутатський корпус уже готовий за нього проголосувати. Чи проголосують обласні депутати, покаже уже найближча сесія. Нагадаємо, нещодавно в Ужгороді на прес-конференцію зібралися активісти Хуського району, які розповіли про те, що процеси, очевидно, свідомо гальмують обласна та районні адміністрації. Тоді звернулися до керівництва держави. І у продовження теми. Місто, яке постійно розвивається – успішне місто. Втім, аби тримати марку, кожен житель повинен докласти до цього зусиль. Це стосується і благоустрою. Однак, в першу чергу, це повинна робити місцева влада, як, наприклад, в Тячеві, де вже майже рік тривають масштабні роботи. Що зробили та які загалом плани, розкажемо далі. Після об'єднання громад, за словами першого заступника міського голови, з'явилося більше коштів для благоустрою населених пунктів, що входять до складу громади. В першу чергу взялися за освітлення вулиць. Зробили освітлення одного з нових мікрорайонів міста Тячева, де є більше 10 вулиць. Ми його закінчили вже в цьому році, ми його почали в травні місяці, він закінчений і зданий експлуатацією. На сьогоднішній момент проводиться освітлення центральних вулиць, центральної вулиці і деяких бічних в селі Лази, в якому ніколи не було вуличного освітлення. Це перший раз, відколи Україна існує, держава. Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок, то до Дня міста, який святкуватимуть у кінці вересня, планують завершити більшість робіт. До речі, за словами першого заступника, враховують всі можливі негаразди, наприклад, з водопроводом, що потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт. Якщо ми робимо ремонт доріг в місті Тячеві, де є відповідні водопроводи і водовідвід, господарська каналізація, обов'язково перед тим, не зробивши ремонту і не обслідувавши ту частину каналізації водопроводу, ми абсолютно ніколи не робимо вулицю. На сьогоднішній момент в місті Тячеві ми практично поміняли 90% водопроводу, який повністю замінений на пластмасу. Це вже більше року, як ми закінчили ці проекти.
Також готується проєкт по повній реконструкції мікрорайону Вайди. Так звана алея парасольок має невдовзі з'явитися у Тячеві. Мікрорайон має бути з'єднаний з спорткомплексом, який повинні добудувати до кінця цього року. І одним із компонентів благоустройства, благоустрою цього мікрорайону є якраз ця алея парасольок, яка проєкт якої вже закінчений, є вже висновки експертизи, і я думаю, що незабаром ми розпочнемо прив'язувати цю територію благоустрою мікрорайону Вайди до спорткомплексу. Вони будуть з'єднані, як будуть з'єднані ще і інші вулиці, які прилягають до спортивного комплексу. До речі, у 2011 році місто Тячів зайняло друге місце у всеукраїнському конкурсі по найкращому благоустрою міста. Такі конкурси дуже стимулювали громаду розвиватися. В останні роки, наскільки я розумію, ці конкурси чомусь не проводяться. Я рахую, що це правильно, якщо є такі конкурси. Це є стимули для тих, хто працює. Я б ще зробив так, якби була моя, якби прислухалися до моєї думки тим, хто більше, хто займе призові місця, Мінрегіонбуд міг би виділити, скажімо, як подарунок, чи як приз, якусь комунальну техніку, чи ще щось. Однак є, звичайно, і труднощі, з якими місто зіштовхується при благоустрої. Одна з проблем – велодоріжки. Очільники міста пояснили, занадто вузькі вулиці не дозволяють розмістити їх у населеному пункті. Але якщо громада запропонує шляхи вирішення цих питань, їх обов'язково врахують. В останні роки Тячів змінився, став по-справжньому затишним європейським містечком. Сьогодні в Ужгороді засідали міські парламентарі. З-поміж традиційних питань благоустрою та змін до бюджету обговорили також певні нововведення. Зокрема, позитивно проголосували за впровадження охорони навчальних закладів міста. А таких півсотні, де цього року навчатиметься 20 тисяч школярів. Зокрема, 39 закладів будуть під постійною охороною, 15 закладів під'єднають до пульта і ще у 8 передбачена охорона об'єктів. На це щороку з міської скарбниці виділятимуть по 2 мільйони гривень. Також на сесії депутати не підтримали демонтаж скандальної тераси в середмісті на Корзо. Зокрема, проігнорували електронну петицію містян, які виступили проти зведення тераси, тому зійшлися на компромісному рішенні. Цей сезон новобудова стоятиме, а вже з наступного року запровадять нові умови зведення подібних об'єктів. Крім усього, один з депутатів дорікнув міському очільнику, буцімто місто не робить нічого, аби заробляти гроші. Навіть попри перевиконання бюджету на 115 мільйонів, які, за словами обранця, були отримані з японського гранту. Натомість Богдан Андрієв зауважив, що бюджет не наповнюється, адже депутати не голосують за продаж та оренду землі. Шестирічний Василько із села Арданово Іршавського району мужньо бореться за власне життя. Менше місяця тому хлопчику поставили страшний діагноз – гліобластома. В хлопчика різко погіршилася координація, мовлення, але він тримається. Лікувати малюка в Україні не беруться, адже операція вкрай складна. Готові надати йому медичну допомогу в Угорщині, проте там лікування коштує дуже дорого. А таку суму родині зібрати нереально. Тож рідні хлопчика просять допомогти врятувати йому життя. Ще три тижні тому шестирічний Василько був життєрадісною дитиною. Хлопчик обожнював читати вірші, співати, грати з друзями в футбол та їздити на велосипеді. Все ж остання поїздка на двоколісному стала для нього фатальною. Тепер 26 липня упав із велосипеда, за мною прийшли дівчата, кажуть, ваш Василько дуже сильно упав. Підійшла, він вже встав із велосипеда, але після того він каже, мені дуже паморочиться в голові, і я бачу два братики. Так, два дні я дивилася за ним, що він щось храмле, а потім вже я побачила, що він ледве голову тримає тяжко, і ми пішли Мукачеву. З ознаками неврологічних вад Василька шпиталізували до Закарпатської ОДЛ. Звідти його направили на обстеження МРТ. Медики виявили у головному мозку хлопчика пухлину розміром з яйце, яку, очевидно, спровокувала гематома після падіння. Після цього на хворого чекала виснажлива поїздка до столичних лікарів, які футболили сім'ю з одної клініки в іншу. Сіли на поїзд і пішли з дитиною у Київ. Ми пішли у клініку цю Спіженко, приватна клініка. Дуже зраділи, коли почули, що в них є гама-ніж, що не треба робити трепанацію черепа.
дитині, і там ми нас прийняли, але нам відмовили, тому що це дуже небезпечно для життя дитини, і нам дали направлення в нейрохірургію. Вони посовітувалися і теж нам відмовили. Що нейрохірургія нас відправила в онко. Вони сказали, що вони не будуть робити цю операцію, тому що дитина може залишитися на операційному столі. Допомогти дитині наважилися в Угорщині. У Дебрецинській клініці беруться за лікування. Все ж коштує воно там дуже дорого. Тільки обстеження та консультації у закордонних лікарів протягом одного дня коштували родині 1280 євро. Перший курс хіміотерапії вартує 5 тисяч євро. Спільними зусиллями кількох сіл Іршавщини цю суму назбирали. Багато сіл відгукнулося на наше прохання по збору коштів. Наприклад, наше село Арданово зібрало 31 тисячу гривень, село Дунковиця зібрало 6 545 гривень і 10 євро, село Мідяниця зібрало 5 200 гривень. Багато добрих людей з Заріччя, багато відгукнулося, 30 тисяч зібрали на лікування нашого хлопчика. Та цих коштів замало. Курсів хіміотерапії по 5 тисяч євро має бути близько 35. Батькам у короткі терміни зібрати таку суму самостійно нереально, тому вони просять допомогти у порятунку сина. Одна надія у родини – на Бога і на людей, через яких Господь допомагає. Ми дуже всім гарно дякуємо за те, що відгукуються на наш крик допомогою різною, навіть молитвою, то дуже велике діло. До поїздки на лікування у Дебрецин Василько із мамою протягом тижня жив у монастирі у Заболотному, адже дуже просився до Бога. Він каже, мені снився Ісус, який казав мені, що треба мені водичку свячену пити. До того ж, були відомі випадки, коли у Георгіївському монастирі біля Боянської ікони онкохворі зцілювалися. То самі перші чудеса перед цією іконою – це було якраз і зцілення онкологічного хлопчика від хвороби. Його мати привела, практично принесла до храму безнадійного, виписали додому помирати. Коло цієї ікони пройшло його чудо зцілення. Цей факт зафіксовано у Акафісті. Родина Василька просить у всіх допомоги, хто як може – молитвою, психологічною підтримкою, матеріальною допомогою. Гаяти часу із лікуванням не можна, адже шестирічному хлопчику стає дедалі гірше. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані. До нас в редакцію звернулася Мукачівка Олеся Габовда у справі резонансного вбивства її брата, яке сталося ще в березні. Вбивцю засудили до 9 років ув'язнення та примусили компенсувати завдану моральну шкоду стороні потерпілого. Однак злочинець виявився вдівцем та має двох неповнолітніх дітей, з якими проживає в будинку на вулиці Тімірязєва. Саме це майно і стало каменем спотикання, позаяк будинок відчужують, що може призвести до несплати компенсації сім'ї загиблого. На чиїй стороні Феміда та чим закінчиться судова тяганина, розкаже Ірина Ковальчук. Згідно КПК України, при оголошенні вироку суд повинен бути надати ухвалу, видати ухвалу про арешт майна або про те, що не накладати арешт на майно. Але суд проігнорував якимось чином це і не виніс ухвалу. На що я подала заяву? Прошу накласти арешт на майно після того, як було винесено вирок. На що мені суд відмовив у зв'язку з тим, що вирок повинен бути, що ухвала повинна була винесена разом з вироком. До слова, злочинець, вдівець, має двох неповнолітніх дітей, які зареєстровані за адресою на вулиці Тімірязєва. Опікунська рада попіклувалася про те, щоб наклали заборону на це майно. Тобто на протязі 5 років, поки молодшій дитині не виповниться 18 років, ніхто це майно не може відчужувати, не має права без дозволу Мукачівської міської ради. Тому на даний час відчуження, яке намагається виконати прокуратура Мукачева через суд, це є порушення
закон. Крім того, пані Олеся подала апеляційну скаргу, де виклала підстави вважати рішення суду несправедливим. Я хочу, щоб Мукачівська прокуратура забрала свій позов з приводу відчуження майна засудженого, обвинуваченого Чигиря Омеляна Івановича. Жінка, побоюючись результату розгляду справи не на її користь, організувала 22 серпня перед стінами обласної прокуратури пікет. Він сказав, що надасть інформацію 25 числа, наскільки це правомірні дії або ні. Того ж дня по обіді жінка організувала пікет і біля стін Мукачівської прокуратури. Співробітник прокуратури особисто вийшов до пікетувальниці та запросив на розмову до свого кабінету, де вислухав позицію пані Лесі. Немає ніякого відчуження. Дивіться, я вам показую позовну вимогу. Визнати право власності в порядку спадкування за малолітньою Чигиль Габріелою Омілянівною, це 1/4 частина будинку, і визнати право власності в порядку спадкування за малолітнім Чигиль Даніелем 1/4. Тобто двоє дітей мають право власності на 1/2 будинку. Інша 1/2 будинку належить їхньому батькові. Прокурор запевнив, що в подальшому із зловмисника будуть стягувати компенсацію за рахунок половини будинку, яка йому належить. Але пані Олеся переживає, що на суді батько може свою частку передати дітям. Не прозвучить це, тому що це не є предметом позову по нашій справі. Ми фактично звернулися в суд тільки в інтересах дітей. Нас закон зобов'язує захищати інтереси неповнолітніх. Вони мають право власності, і суд не може вийти за рамки свого провадження. Він їм визнає право. Ми фактично ставимо перед судом питання про визнання права власності на 1/2 будинку. Але виникає питання, для чого відчужувати майно дітей, якщо рішенням опікунської ради до їх повноліття і так ніяких дій не може бути. Вони не мають на даний час право власності на цей будинок, воно за ними не оформлено. Право власності належало їх покійній мамі. Мама також, тобто після смерті матері, батько не звернувся і в законному встановленому законом порядку не оформили спадщину на частку мами. Фактично це питання було залишено поза увагою. На даний час батько знаходиться у місцях позбавлення волі. Діти мають право на 1/2 цього будинку. 25 серпня, як і домовлялися з прокурором Закарпатської області, пані Олеся прийшла на прийом за офіційними поясненнями. Але чиновника на місці не було. Після обіду начальник відділу ювенальної юстиції Олеся Бокуч запросила жінку, аби пояснити. Якщо, цитую, пан Чигиль на суді скаже, що все своє майно хоче переписати на дітей, Мукачівська прокуратура заперечувати не буде, незважаючи, що йде кримінальне провадження. 26 серпня суд у Мукачівській прокуратурі не відбувся, бо, зі слів секретаря, суддя, який мав головувати, нібито пішов у відпустку. І засідання перенесли на 23 вересня. Тож на чию сторону переважить Терези Феміди, дізнаємось через місяць. Правоохоронці перевіряють походження кругляка дуба вартістю 180 тисяч гривень. Під час відпрацювання група швидкого реагування Берегівського відділу поліції виявила ліс кругляка породи дуб в кількості 30 метрів кубічних. 29 стоборів деревини цінної породи знаходилися неподалік пілорами, що належить місцевому приватному підприємцю. Оскільки жодних документів на деревину не надали, правоохоронці після проведення огляду її вилучили. Розпочато розслідування. У Мукачеві горів дерев'яний будиночок. На вулиці Лавківській біля траси Київ-Чоп з невідомих причин загорівся будинок. На щастя, споруда використовувалася виключно для реклами. Поряд стояли інші подібні рекламні макети. На виклик поїхали 2 пожежні машини та 10 рятувальників. За годину вогонь повністю загасили. На початку вересня Ужгородську вулицю Підгірну відкриють для проїзду. Нагадаємо, там уже понад тиждень триває капітальний ремонт покриття. Зокрема, ужгородські підрядники замінюють водопровід, оновлюють тротуари, дорогу, під'їзди до будинків тощо. Всі роботи планують провести швидко, аби 1-2 вересня відкрити вулицю для проїзду автівок. Пов'язаний такий поспіх із початком нового навчального року, а після вулицю знову перекриють, аби поставити на ній асфальт. Варто додати, що це лише перший етап робіт. А далі про дороги, проте вже в Мукачеві. Жителі Розвигова називають відрізок автошляху на вулиці Розвигівській чи не найгіршим у місті. За можливості водії намагаються об'їхати цю дорогу, бо подолавши глибокі ями, можна залишитися без піддону. Кілька разів мешканці багатоповерхівок намагалися самостійно підсипати ями, однак і це безрезультатно, адже дорога потребує капітального ремонту, який міські комунальники обіцяють зробити чи не щороку. Цей відрізок шляху краще об'їжджати 10-ю дорогою, кажуть містяни. 300
350 метрів від одного магазина до іншого на вулиці Росвигівська місцеві жителі називають справжнім танкодромом. Об'їхати ями нереально, адже їх тут більше, ніж асфальту. Хоча б ось цей кусочок зробили. Вже от, навіть на моєму Запорожці їхати не можна. На першій передачі тільки. От смотрите, як їдуть машини. По тротуару їдуть. Побочинам. Мабуть, важко повірити, але років 6 тому цю дорогу вже ремонтували капітально. Якість виконаних робіт підрядниками місцевих вражає, зважаючи на те, що рух тут не інтенсивний, адже це міжквартальний проїзд. Відколи з рівної дороги не залишилось і сліду. Тут 10 разів її робили, почнуть ями засиплять і все. То невозможно ні виїхати, ні проїхати, нічого. Так що, що я можу сказати? Ви самі бачите, які ями, і які, навіть тротуар, хоч би тротуар зробили, щоб можна було по тротуару проїхати, чи що, а то й тротуар не зроблений. Кілька разів мешканці прилеглих багатоповерхівок самостійно засипали глибокі вибоїни гравієм, однак цей метод неефективний. Зверталися неодноразово і до управління міського господарства. Там чи не щороку запевняли, що ремонт цього відрізку шляху в плані є, тільки черга до нього, очевидно, ніяк не доходила. Цього року рішення міських депутатів вже навіть передбачили кошти на проведення цієї дороги до ладу. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті міської ради. На сесії Мукачівської міської ради, що відбулася 7 липня, виділили кошти на ремонт 8 об'єктів благоустрою у місті. З них і на ремонт дороги по вулиці Росвигівській. Зокрема, 734 тисячі передбачили на проведення до ладу проїзду по вулиці Росвигівській 26 і 1 189 тисяч на проїзд по вулиці Росвигівській 28. Протягом цієї осені ремонт дороги на вулиці Росвигівській підрядники мали б зробити. Інакше місцевим жителям доведеться чекати як мінімум до весни, хоча їм не звикати. Декілька років тому у Воловці ужгородські інвестори встановили котел, який працює на дерев'яній терсі і може обігріти півселища. Однак поки він не функціонує. Чому не можуть запустити котельню у дію і які проблеми можна було вирішити з її допомогою, спробували розібратися наші журналісти. Колись котельня постачала теплу воду усьому селищу, однак із переходом на автономне опалення потреба у ній відпала. Із метою економії декілька років тому районна влада звернулася до інвесторів із проханням придбати обладнання, яке не використовувало б газ. І побудували вони котельню цю. Ну, це, ви бачите, унікальний котел, який працює на дерев'яних відходах. Тобто будь-яке дерев'яний відход мечеться, воно перемелюється і виготовляється дерев'яна терса, так вона називається. Цей котел, власне, і працює на цьому. Пан Михайло каже, за допомогою цього котла можна було б вирішити одразу дві проблеми. Це і значна економія газу, і використання дерев'яних відходів, через які потерпає увесь район. Побачили інвестори наші, що у нас дуже багато дерев'яного мусора, і вони вирішили, що вони його тут спалять, власне, і вирішить нам заодно і екологічну проблему. На сам котел і встановлення системи опалення інвестори виділили близько півмільйона євро. Окрім цього, вони сплачують за оренду будівлі і землі. Так, до бюджету селищної ради щомісяця надходить 12,5 тисяч гривень. Розказав нам пан Михайло і про особливості роботи котла. Це не самий котел, а ціла система. Він складається із плаваючих полів, де заходить машина, відвантажує, висипає дерев'яну терсу, плаваючий пол подає в циклон і загружається автоматично у цей котел. Скільки мені технологи їхні пояснювали, що працювати, управляти ним можна навіть із айфону, сидячи вдома. Спершу котел підключили до районної лікарні, відтак до Воловецької загальноосвітньої школи. Однак у дію його досі не ввели. Не дає погодження їм районна державна адміністрація відділу освіти. Ну, це я не буду, тому що я не знаю, з яких причин, не буду коментувати. Тим часом у Берегові завершують монтаж каналізації, що має врятувати канал Верки від брудних стоків. На вулиці Курятовича триває монтаж напірної каналізаційної мережі. Вже проклали габаритні труби, по яких брудна вода потраплятиме на каналізаційну насосну станцію по вулиці Келчеї. Останню теж на початку цього року реконструювали. Вартість робіт склала понад 4 мільйони гривень. Більшість коштів надійшло з Державного фонду регіонального розвитку. Нова мережа має запрацювати вже наприкінці вересня. Реалізація проекту надасть можливість стокам потрапляти у каналізаційну систему та очищатися, а не скидатися напряму у канал Верки, що протікає центром міста. Початок нового навчального року не за горами, а в області і досі актуальним залишається питання перевезення учнів. Зокрема, гостро ця проблема стоїть у віддалених районах. Втім, за лічені дні до 1 вересня закарпатські школи отримали 9 нових шкільних автобусів для довозу дітей на місце навчання. Де саме їздитимуть жовті перевізники, дивіться далі.
Ключі від 9 новеньких шкільних автобусів урочисто передали їх новим власникам. Школи Рахівщини, Ужгородщини, Міжгірщини та Берегівського району тепер зможуть довозити дітей на навчання. Директор Великобереської школи Берегівського району каже, така потреба була актуальна багато років поспіль. Наша школа 422 учні на наступний рік. Доїжджають із 5 населених пунктів, великі береги, ніжні, Кремети, верхні Кремети. Якщо дивитися державну програму, то думаю, що це дуже потрібно, що діти не в маршрутках ходили, це безпечно для обучення, для довоз дітей до навчального процесу. Автобуси закупили зусиллями міських бюджетів та державної субвенції. Більше мільйона витратили на один автобус. Пан Василь вже осідлав залізного коня, на якому доставлятиме учнів вже за кілька днів. Каже, вже оглянув транспорт, покупкою задоволений, щоб дороги відремонтували. Якраз для наших дорог він високий, комфортабельний, міцний. Бо в нас у Межгір'ю почти всюди бездоріжжя. Це самий раз для Межгірського району. Я думаю, що років 10 має прослужити, якщо дорогу поремонтують. Нікого так не радує покупка нових шкільних автобусів, як батьків. Адже хто, як не вони, знають, що таке доставити дитину вчасно на уроки, тим паче, якщо одна школа на три села. Ну, в нас там є Луги село, Богдан є село, Відричка, Ростоки, ну і вже Рахів. Це вже центр. Ну і так, у Ростоках є один автобус тепер, один буде на Богдан і один в Лугах є. Богдан – то селище таке, і там якраз дітям треба автобус. Наразі на Закарпатті майже 180 шкільних автобусів, 20 із них мобілізували на схід. Однак назад вони так і не повернулися. Проте процес поповнення автофонду вкрай триває. До кінця року планують придбати ще 26 автобусів. А от ключі від новеньких 9 шкільних бусів власники вже забрали, а після урочистостей поїхали до місця призначення. Серед проблем освітньої галузі директор департаменту назвала низький відсоток охоплення дітей дошкільною освітою, всього 74% дітей віком 3-5 років, та дефіцит педагогічних кадрів у школах з викладанням мовами національних меншин. Таких шкіл в області 113. Більшість педагогів після відпустки на свої робочі місця не повернуться, адже знайшли іншу роботу нерідко за кордоном. Причина такої ситуації криється у низькій оплаті праці. В цілому освітня мережа краю нараховує 579 дошкільних навчальних закладів, де здобувають освіту понад 47 тисяч дітей, та 668 загальноосвітніх навчальних закладів, де навчаються більше 157 тисяч юних закарпатців. Нещодавно престижні дипломи з іноземної мови отримали закарпатські старшокласники. Сертифікат, що підтверджує знання з англійської, цінується майже у всьому світі. Як тривала підготовка до важливого іспиту та як нагороджували кращих із кращих, дізнавайтесь у наступному сюжеті. 8 закарпатських старшокласників днями отримали престижні дипломи, що затверджують високий рівень знань з англійської мови. Такий проект став можливим завдяки підтримці європейських партнерів. Угорщина фінансувала підготовку учнів. Безпосередньо навчанням займались закарпатські вчителі та мовна школа. Представниками безпосередньо Кембриджського університету були колеги зі Львова. Вони приїздили сюди в якості 4 чоловік комісії. І іспит в даному навчальному закладі ліцеї відбувся за їх участі. Після цього роботи учнів направили до Великобританії, де їх перевірили представники Кембриджського університету. Після детальної перевірки учням вислали дипломи. Весь проект тривав 8 місяців. Оскільки цей рівень світовий, FCE – це First Certificate English, він не дитячий рівень B2, а він рівень, скажімо так, дорослий. Такі сертифікати визнають та цінують майже в цілому світі. А тому юним закарпатцям є чим пишатись. Цей сертифікат дозволяє отримати дуже хороші перспективи як у подальшому навчанні, так і в роботі. Тому я доклала багато зусиль, щоб отримати його. Власникам таких дипломів автоматично зараховується найвища оцінка, а це 12 балів, з державної підсумкової атестації. В майбутньому проект прагнуть удосконалити і зараховувати цей диплом як складений на відмінно іспит зовнішнього незалежного оцінювання. Адже завдання
питання в міжнародному іспиті EPSCE на рівень важчі, ніж у ЗНО. А відтак учень, який складе цей іспит успішно, гарантовано має високий рівень знань. На заклад профіль має інформатику та іноземні мови. Ми так думали, що якщо учням дамо так можливість, щоб вони отримали сертифікат B1 або B2, це їм буде дуже потрібно. І хто не отримує, і той має навик більше в англійській мові. На даний час 8 учнів отримують сертифікат. Надіємося, що цю програму зможемо і подальшому підтримувати і проводити. Проект на отримання гранту писався та подавався за сприяння диякона Римсько-католицької церкви Медіші Ласло, а вчитель, який займався вивченням англійської мови, Маркович Андрея. Варто сподіватись, що цей проект не останній, і закарпатські школярі і далі зможуть удосконалювати свої знання. Дякую, що були з нами і довіряєте. Випуск підготував Юрій Павлишнець. Бажаю вам тільки приємних новин і до нових зустрічей. Бувайте!